Більше 133 тисяч закарпатських сімей сьогодні користуються субсидіями на житлово-комунальні послуги. З початку року субсидій вже призначено понад 120 тисячам сімей на новий опалювальний період на загальну суму 813,5 мільйонів гривень. Щоправда, як розповідає заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, левова частка цих коштів так і не дійшла до кінцевого споживача, або ж іншими словами, перебувають у статусі заборгованості. Нараховано житлових субсидій з початку року на суму 814 мільйонів гривень. І, на жаль, у нас залишається заборгованість майже 700 мільйонів. Це заборгованість, яку тільки очікуємо кошти для її погашення з державного бюджету. Зберігається за громадянами і функція повернення коштами заощаджених субсидій впродовж опалювального сезону. Таких сімей в області нараховується більше 40 тисяч. Щоправда, максимально можлива компенсація становить 100 кубометрів газу та 150 кВт енергії. Відтак, загалом Закарпатці за минулий опалювальний сезон повернули до державного бюджету більше 123 мільйонів гривень. Підлягає монетизації поверненню людям на рахунки 25 мільйонів. Із тих 40 тисяч осіб, люди, значить, чинним порядком було передбачено, що ті люди, що зекономили і що їм ці кошти підлягають монетизації, тобто поверненню на рахунки, значить, вони особисто, кожен, отримував субсидії, повинен звернутися до органів соцзахисту до 1 вересня і написати заяву, в якій зазначити, що він хоче, щоб йому повернули ці зекономлені кошти. У новому сезоні не обійдеться і без нововведень. Відтак, урядом зменшено період, за який нараховуються доходи домогосподарств із 4 до 2 останніх кварталів. Також надано можливість призначення субсидій недієздатній особі за відповідною заявою опікуна. Врегульовано питання виплат призначеної субсидії на придбання твердого палива та скрапленого газу в разі смерті особи. Дотепер, якщо людина померла, значить субсидія припинялася. Тепер, якщо у складі сім'ї є інші особи, субсидія продовжується. І дотепер було так, що якщо головний субсидіант, якому призначено субсидію, мав зекономлену суму невикористаної субсидії, то не можна було, щоб сім'я, як інші члени сім'ї, подали заяву на отримання цієї зекономленої суми субсидії. Тепер це дозволено. Залишитися без субсидій ризикують ті закарпатці, у яких є заборгованості по виплаті комунальних послуг, загальна сума якої перевищує 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Сьогодні ця сума складає 340 гривень. Таким громадянам органи соціального захисту радять поквапитися із погашенням заборгованостей, аби отримати призначені субсидії ще в цьому опалювальному періоді.